сьогодні ці кошти – це не компенсація пільгового проїзду, це підтримка нашого комунального тролейбусного підприємства. Да? Ну, це так спалося і термою, непогано, недобре, так і є. Але є дійсно інший сьогодні варіант, коли ми кожному жителю міста, пільговику, можемо 90 гривень виділити, ці кошти будуть працювати в економіці нашого міста, кожна людина буде вільна, вона не буде ні перед ким випрошувати свою пільгову поїздку. Жодне місто, заявляю офіційно, на сьогоднішній день не має монетизації пільги. Немає. Не запроваджує. Ну, так. А чого? Тому що піонерами не просто бути, Хоча розрахунки показують, 60 тисяч пільговиків помножити на 90 гривень, це 54 мільйони, ще 10 800, 64 мільйони 800 тисяч. Треба. Того, що ви ми просимо кожного року, але нам дають третину від того, що ми просимо.